І хочу також подякувати організаторам за запрошення та можливість зробити доповідь. Чому саме краніоорбітальні мінгіоми я вибрав? Чому я виконую цю доповідь? Наступне запитання. Діагностика краніоорбітальних мінгіом, хірургічне лікування та результати лікування. Чому краніоорбітальні мінгіоми серед цих краніоорбітальних пухлин? Це по причині високої частоти зустрічаємості, різної діагностики, незадовільних результатів лікування в плані повноти видалення пухлини, збереження зорових та окорхових функцій, а також косметичного дефекту. Якщо ми подивимося на результати наших іноземних колег, які показали частоту зустрічаємості новоутворень псевдопухлин за 12-річний період, Пол Гарднер та співавтори, ми бачимо, що з 80-91 випадку, у 21 випадку це були метастатичні пухлини, неспецифічне запалення очниці, але в той же час найчастіше зустрічалися мінгіоми клиноподібної орбітальної області серед інших неметастатичних пухлин та псевдозапалення. Якщо ж ми глянемо на пухлини головного мозку, то можемо сказати, що внутрішньочерепні мінгіоми складають 22% від всіх внутрішньочерепних пухлин. Мінгіоми основи черепа, що поширюється в орбіту, складають 16% від внутрішньочерепних мінгіом, а гіперостатичні краніоорбітальні мінгіоми складають 78% мінгіом основи черепа. Слід зазначити, що первинні з них лише 29% випадків, а повторні випадки складають 71%. Чому я роблю цю доповідь саме по краніоорбітальним мінгіомам? Я завідую центру церебральної нейрохірургії лікарні Мечникова. Моя спеціалізація – нейроонкологія та нейротравма. Досвід роботи 24 роки. За ці роки я виконав більше 3,5 тисяч нейрохірургічних операцій. І за останні 10 років прооперував 118 хворих з пухлинами орбіти та краніоорбітальними пухлинами. В той же час, хто не знає свого минулого, то не вартий майбутнього. Хто не відає про славу своїх предків, той сам не вартий пошани. Слова славетного Максима Тадевича Рильського. Тому я не можу не згадати про свого вчителя, професора Миколу Марковича Мосійчука, який один з перших в Україні і перший в Дніпропетровській області почав виконувати хірургічні втручання при краніоорбітальних пухлинах, а також пухлинах орбіти. Я не можу не згадати академіка Юрія Панасовича Зозулі, професора Рустема Мехметовича Троча та їхню монографію, яка вийшла в 1988 році, краніоорбітальні пухлини, і була настільним підручником для багатьох поколінь нейрохірургів. Також я не можу згадати члена кореспондента Академії наук професора Миколи Єфремовича Поліщука, який займається і зараз питаннями діагностики лікування пухлин орбіти та краніоорбітальної ділянки. Крайня робота побачила світ у 2021 році. Ми ж в своїй роботі користуємося класифікацією латеральних гіперостатичних краніоорбітальних мінгіом по переважному розташуванні м'якотканинної частини пухлини. Згідно цієї класифікації виділяють 5 типів. Перший тип. Ми бачимо гіперостоз в ділянці великого крила основної кістки. В даному випадку вузол пухлини знаходиться позаду від гіперостозу в середній черепній ямці, а попереду від гіперостозу ми бачимо площину частину в очниці. При другому типі, навпаки, вузол пухлини розташований допереду від гіперостозу, а саме в орбіті. Площина частини розташована в середній черепній яйці. Третій тип. Площинні частини пухлини попереду та позаду від гіперостозу в очниці та середній черепній ямці. Четвертий тип. Вузлова частина пухлини розташована як попереду від гіперостозу, це в орбіті, так і позаду від гіперостозу в очниці та середній черепній ямці. П'ятий тип – це поширений гіперостоз. І поширені пухлини не лише розташовуються в орбіті, в середній черепній ямці,
але ми бачимо вузол пухлини, який розташований в підскроневій та крилопіднебінній ямках. Кожен цей тип пухлини вимагає свого підходу до хірургічного втручання. Ми проаналізували за 20 років 26 клінічних випадків, і на даному слайді представлена характеристика клінічного матеріалу. І ми бачимо, що майже всі типи пухлин з 1 по 5 зустрічалися в нашій клінічній роботі. Методи дослідження, які використовувалися, це офтальмологічний огляд, визначалася гострота зору, очне дно вивчалося, поля зору методом цифрової периметрії, обов'язково вимірювали вистояння очного яблука, окорохові порушення. Всім пацієнтам виконували МРТ головного мозку з внутрішньовальним підсиленням, а також виконували при підготовці до операції АСКТ-ангіографію головного мозку по спеціальній програмі для системи нейронавігації, яку використовували і в передопераційному плануванні хірургічного втручання, і під час самої операції. Які ж були перші симптоми захворювання, які зустрічаються при краніорбітальних мінгіомах? Найбільш частим це була сльозотеча – 62%, біль в ділянці ока – 31%, головний біль – 7%. Клінічна картина гіпертрофічних мінгіом при госпіталізації, коли до нас надходили, найбільш частим це був набряк повік та екзофтальм, який зустрічався одночасно і один, і інший, і другий симптом – 77% пацієнтів. Зміщення ока вниз – 42,3%. Окорухові порушення 73%, біль в очниці, головний біль, зниження гостроти зору, збліднення диску зорового нерву різного ступеня вираженості, вибуханням яких тканин в лобно-скроневій ділянці. Тобто, коли ми бачимо такі симптоми, завжди слід думати про наявність додаткового об'єму в очниці, це може бути вузлова частина або площинна частина, порушення венозного відтоку, що приводить до таких клінічних симптомів і потребує подальшого обстеження. Не можна зупинятися, як ми зустрічаємо, в більшості випадків ставлять діагноз тиреотоксикозу і не проводять додаткові обстеження. Я маю на увазі УЗІ очного яблука, а більш інформативний метод – це МРТ орбіт з внутрішньовенним підсиленням. Вираженість екзофтальму. Ми бачимо, що екзофтальм від 1 до 4 мм у 42%, 5-7 мм – 39%, і виражений екзофтальм від 8 до 15 мм – у 19%. Обмеження рухів очного яблука не було лише у 31% пацієнтів. В той же час обмеження рухів в боки було діагностовано у 69%. Найбільше частіше це було вгору та назовні. Назовні окремо, вгору і в усіх напрямках у 4% пацієнтів. Гострота зору на стороні ураження до операції. Ми бачимо, що у 50%, тобто у половини, гострота зору була одиниця. В той же час у одного хворого сліпота, у двох хворих світловідчуття, у трьох від 0,01 до 0,1 і в трьох від 0,1 до 0,5 і в 4 від 0,5 до 0,9. Обладнання, яке ми використовуємо, це обов'язково операційний мікроскоп, обов'язково електротрепан, обов'язково система нейронавігації, система інтраопераційного моніторингу з метою ідентифікації окорухових нервів, система самоутримуючих ретракторів для захисту міста очниці та головного мозку, набір для первинної пластики титановими імплантами. Головні умови, що забезпечують повноту видалення пухлини та гарний результат, це резекція кістки, низький базальний доступ, а також адекватна пластика твердої оболонки головного мозку та кісткового дефекту. Етапи хірургічного втручання представлені на слайді. Вони залежать від розташування та розмірів інтраорбітальної та інтердуральної частини. Клінічні приклади – це перший тип МРТ до операції, СКТ до операції, СКТ ангіо до операції, СКТ в режимі кісткового вікна і СКТ контроль після хірургічного втручання. Другий тип пухлини – МРТ головного мозку. Ми бачимо
а також КТ-контроль після операції тотального виділення пухлини. Третій тип, коли ми бачимо лише гіперостоз в області крила і м'якотканинні частини пухлини допереду і дозаду, і ми бачимо результат видалення пухлини і первинна пластика титановою пластиною. Четвертий тип МРТ, КТ. П'ятий тип – поширена пухлина, стрілочкою показана пухлина підскроневій та акрилопідній ямках. Ви добре бачите КТ-ангіо, КТ-ангіо 3D-реконструкція. Це КТ-контроль після операції тотального видалення пухлини. Відео СКТ-контролю після операції видно ділянку резекції гіперостозу та виділених ділянок пухлини. Ми часто використовуємо систему нейронавігації під час хірургічного втручання, яке дозволяє в режимі реального часу дивитися, скільки ми видалили гіперостозу, достатньо чи недостатньо, і де ми розташовані по відношенню до критичних структур мозку. Результати лікування летальних наслідків не було. Повне видалення пухлини 81%. У чотирьох хворих відзначали залишки гіперостозу, проєкції переднього нахилення відростку. Через 6 місяців 66% хворих відзначили повний регрес око-рухових розладів. Ми бачимо регрес екзофтальму відразу після хірургічного втручання. В даному випадку ми отримали згоду на публікацію, презентацію даного випадку. Екзофтальм регресує доволі швидко. Око-рухові розлади трохи повільніше. Параліч лобно-скроневої гілки у двох хворих, в одного повне відновлення. Лише одного з п'яти відзначали погіршення гостроти зору в тих випадках, коли виконувалася резекція стінок зорового каналу. У двох хворих в період спостереження 4, 7 та 6 років визначили продовжений ріст пухлини. В тих спостереженнях мало місце поширення пухлини на каверозний синус та медіальні залишки гіперостозу, ділянці решітчатої кістки та клиновидного синуса. Що я хотів зазначити, що детальне передопераційне планування з використанням МРТ з внутрішньовальним підсиленням СКТ-ангіо дозволяє з одного боку виконати тотальне видалення пухлини, при цьому покращити функціональний стан в плані похорухових порушень, а також збереження гостроти зору. Що я хотів би ще рекомендувати, ми записали відеопрезентацію, вона є у вільному доступі, називається «Пухлини орбіти. Сучасні підходи до хірургічного лікування». З даною презентацією можна ознайомитися як на сайті Української нейрохірургічної асоціації, а також на YouTube-каналі Української нейрохірургічної асоціації. Там виключно саме про пухлини орбіти, не краніорбітальні пухлини. Я щиро вдячний всім за увагу.